Цього тижня прогнозують, що саме через надання Україні статусу кандидата в ЄС історичні обстріли, ракетні, бомбові удари рашистів на мирні міста України, Одесу, Миколаїв, Харків, може, Західні області, або навпаки, маленькі міста в Донецькій області, такі як Покровськ, Дружківка. От скажіть, чи не буде цей тиждень для нас катастрофою? Які ваші прогнози? Ну, давайте ми знову будемо називати речі своїми іменами. Я намагаюся бути в реальності. Ну, а з 24 лютого по цю хвилину по території України випущено більше як 2700 ракет, а може ще більше. Дані дуже різняться. Сам факт такого ракетного торнадо – це вже є історичний прецедент, який не має аналогів в історії. Я дуже люблю історичні приклади. Найближчий до нас по кількості – це 2003 рік, війна в Іраку, Сполучених Штатів Америки, проти режиму Саддама Хусейна, наголошую, режиму Саддама Хусейна – це 802 ракети. А на сьогоднішній день Україна вже пережила майже 2700, і ми тримаємось. Ну, це так відповідає дійсності. Українська нація не зламана цими ракетними пусками, то чи зламають нас ще плюс 10, плюс 20, плюс 30, чи навіть плюс 100 і 200? На мій погляд, ні. Тут якраз і є ознака нашої стратегічної перемоги, бо ворог панікує і випускає по нашій території як недоторканний запас, а калібр у нього практично закінчується, ця сумнозвісна високоточна крилата ракета, так і старий радянський запас, скажімо, таких ракет, як П-800 «Онікс», там Х-22, Х-58, Х-59, Х-555 і так далі. Противник виснажує свій власний ракетний потенціал і не може нанести вогневого прямого ураження, тобто знищити українську державність як таку. Я би десь цьому, попри трагізм цього явища, це трагедія всесвітнього масштабу, відкидаючи емоції, я би це розцінював як стійкість української нації, і ворог не досягає головного, а головне – ліквідувати українську державність. Цей план терпить повне фіаско. Але ж обстрілювати продовжують. От Харків зазнає обстрілів кожного дня, і вони посилюються. І наші військові говорять про те, що ну взяти місто орки не зможуть, але зможуть обстрілювати. Чи все ж таки можуть наші військові захистити місто? Чи може бути там дієвою система ППО? Чи є вона в Харкові? Принаймні, наскільки вона дієва? Тому що обстрілюють, наскільки я розумію, так, з польової артилерії, а це ну дуже невелика відстань. Польова артилерія, я раз вже з неї згадали, не підлягає збиванню як явищу. Поки що ще людство не придумало таких технологій, котрі би могли збивати снаряди. Персонально стосовно Харківщини, я не маю жодної доказової бази, що росіяни мають потугу повторно штурмувати місто і його взяти. Вони не змогли це зробити з коліс, коли ми були відносно незахищені. Ми і не таємниця, що більшість з нас цієї війни не чекали. Вони в лютому у перші тижні, а потім березня, не змогли взяти місто, то я не уявляю, як вони це можуть зробити зараз. А чи будуть тривати обстріли? Звичайно, що будуть. Ворог не може діяти по-іншому, і він буде діяти тільки так, як він вміє. Зрештою, логіка ведення останніх 100 років Російською імперією, чи то ще царською, чи то радянською, чи тепер новітньою недоімперією, свідчить тільки про одне. Якщо вони не можуть штурмувати військами і захоплювати територію, вони нещадно знищують її артилерією. Така їхня логіка. Вона такою завжди була і такою буде надалі. І цю сувору дійсність ми не відмінимо. А стосовно ППО, давайте нагадаємо початки цього вторгнення і те, що зараз, ну, це два різні параметри. Більшу частину ракет, котрі запускають сьогодні по Україні, наше ППО збиває. Але все ж таки, ворог теж вчиться. Він теж вивчає нашу систему, він вивчає всю нашу радіолокацію, він застосовує засоби радіоелектронної боротьби. І найгірше, що може бути в цій ситуації, це ворога недооцінити. Нагадаємо всі самі собі, мета цієї війни вкрай проста – знищення української державності. Без України нова імперія неможлива. Те, що не можна взяти, треба знищити. Тому іншого сценарію, як заціплювати зуби і кожен день бити ворога, у нас немає у принципі. Скажіть, а бити ворога на Херсонському напрямку, ви згадали сьогодні Херсон, от чи оптимістичні ваші прогнози щодо Херсону?
Я ніколи не був оптимістом і нікого не хочу цим своїм оптимізмом заражати. Я завжди був реалістом. Тобто я завжди тверезо намагався дивитися на всі процеси, які відбувалися. І дещо більше року тому в мене є інтерв'ю, де я дійсно давав прогнози, що ця війна станеться. Це так, щоб нагадати про мій власний реалізм. І він полягає в тому, що на цю хвилину у нас є успішні контрнаступальні дії на певних напрямках, на певних ділянках. Ми відбиваємо невеликі частини нашої території. Для комплексних, великих, наступальних контроперацій у нас ще поки що ні ресурс, ні сили немає. Маю нагадати нас всім, наші людські потенціали неспівмірні. 146 мільйонів зомбованих людей борються із 35-мільйонною нацією. Це треба розуміти, що їхній ресурс людський практично не вичерпний, а артилерії і запасів снарядів до них практичний безліміт. Це треба тверезо усвідомлювати. Тому немає іншої успішної тактики для нас, як тактика малих кроків. І тільки тоді, коли до нас дійде в першу чергу важкого, якісного ракетного озброєння, а воно вже поступає, і те, що відбувається зараз на острові Змінино, є свідченням того, що таке озброєння у нас уже є, і з кожним тижнем його буде все більше і більше. І коли ми дійдемо до такого явища, яке називається вогневі вали, тільки тоді ми зможемо дозволити собі обережний оптимізм, не швидше.